Добрий вечір із Кайра. Прибой із острідного літаліща в середище міста Камурс-Ізгрінія множиться, який жилі опадець режима тукашнього диктатора Хосні Мубарака і був прав-заправ напита пустоловщина. З урядником зонарної політики Воєславом Берцьковим і колегом із Хельсинки, з Саномата, прав-заправ, вече нісмо могли приштивати контрольних точок, скози катере смо з нашим водичем, озіром таксистом, се морали прибити. Штивільні контрольні точки є поставила війська, які надзорує ситуацію в місту, многе поконтролює домача младіна, які захтива такойшне спремембе в Єгипту. На та начин, за такшними контрольними точками, па жиліо заварувати туди своє сусідське, які се біле з претеклих днів тарча нападов, уличних ропарських банд, їм паменда туди поліцистов в цивіло. Размери тукай со напете ін па неготове, а в тим тренутку неких вечих немиров все ено ні. Потека, сведа, генеральна ставка ін па наймножичнейші протест до здай, ін сицер на тргу, на осреднем кайрскем тргу Тахрир. Люди там скликають долж Мубараком до волі і захтевають демократію, свободу і правичност. Догодки в Єгипту, які седай потраюють вже тиден дні, со своє вирсний рефлекс паца режима в Тунізії. Причакувати є, да будуть протестники ще данес устраяли цілу ноч на тргу, кер заенкрат ще ні урадних знаков, да би се влада, озірома режим Хоснія Мубарака умакнів. Целовеч, на нік начин се дай понуяє діалог з опозицією, некатере уставне спремембе, данес па су біле, кот су нам поведали домачини в Єгипту, ісплачане туди покойнине, да би некако поскушали сай мало умирити множицо. Лако повемо ще то, да мобільні телефони в тим тренутку в місту функціонірають, інтернет па є поповнома онеспособлен. Все едно па є нек зачетек те революції, стає в Єгипту, поменив прав Фейсбук, озірома Твіттер, преко катерега су се люди на зачетку некако зорганізирали. Над містом все скози крожио хелікоптери, кар устварля на нек начин ще бол сухливо здуще. Люди су се обрнили к войски, ки заупаю на другій страні, па су зело совражно розпорожені до поліції. Действо є, да ти множице, та режим не море веч помирити. Хоче й оно зачитек. З новими подробностями се бомо із Кайра явили за www.vcr.com, поновно касне. Лепо здраві з Кайра.